Ти пас мою лампу. Всі ся дивлять там. Що? Друзі, поширюйте. Що можемо, будемо робити? Декілька слів про те, що відбувається. Була спроба поставити намет, підтягнулися космонавти, хотіли спробувати зачистити людей, вийшло багато молоді, дуже згуртувалися люди. Зараз покажу знову, починають оточувати. Я розумію, що якимось чином, можливо, і нерозумно буде опинитися сьогодні за ґратами, але ну що робити, якщо не можемо інакше достукатися до українців. Показую слідуючу групу. Це з другого боку. Є їх дуже багато. Хтось мусить бути і тут. Там 60 лет, народ на столице гуляет, а Украина гине.
Я зараз хочу подякувати вам, то що ви тут є, подякувати Нардепа, Михайлу Головку, зокрема, за те, що він приїхав особисто туди до Ревідівку, саме завдяки тому, що він сказав, що зараз вся колона піде маршу туди до Шевченківського Ревідівку. Він ті перелякані просто почали всіх відпускати, кого затримали. Тому, товариство, наша база, наш гурт – це є велика сила. Затримали вони мене, фактично це є викрадення, не тільки мене, а й хлопці, які тут цілий день були по Мусорському, по Бандійському, не представились, нічого не сказали, заламали, стакан посадили і повезли. Товариство, поки туди їхав, я знаю, що вже пробували поставити намет, бо там є таке сиве падло з наушником по екскурсії. Покидьо, я скажу зараз, як його звати. Оце той Покидьо, який керує зараз силовою акцією мусорів. У ті, що в чорних шоломах, оце галіві провокатори, біркуття смердюча, навіть не представилися. Уявіть собі, я говорю, чого ви мене затримали? А що, я хочу і задержую. Я кажу, а чого ти зі мною всячою говориш? Ти ж мент, маєш говорити українською. А мені все равно, я не знаю українські. Є відео, ми викладемо. Уявляєте, оце бичьо, яке отут в 13-14 роках нас розстрілювало. Знову зараз служить Авакову, знову служить Порошенку. І тих людей, які говорять правду, ламає і калічить. Хлопець, який з нами був, зараз на шестикарті, побитий, без крові. Без крові лежить. Товариство, і це все справа рук оцих ось космонавтів. Я зараз не говорю до того, що треба їх зараз брати і ламати, але ці космонавти повинні знати, що їхні проханани, які засіли на почесних пагорбах, зовсім недовго залишилося. І то влада, яка ще приїде потім, влада націоналістів і патріотів, які тут стоять, може точно буде лінчувати цих покидьків слід рішення революційного трибуналу. Може що не падло? Не зможе заплатити кабаря і порядкуватися. Що десь людина не встигне втекти туди в Москву і служити московському ОМОНі, як служать тільки побратими. То ви, космонавти, ночувайтеся. Кожного, хто з вас сьогодні брав участь, в цих рівних заходах зафіксовано. У вас є усі номерки на грудях. Слава Богу, хоч ви на шоломах їх не понаписували. Тому знайте і ночувайтеся. Влада націоналістів і влада патріотів, яка зараз прийде до керма держави, вона буде нищівною для вас і для ваших володарів. Начувайтеся! Товариство, які пропозиції зараз є по продовженню заходу? Кажіть! Хочемо зараз звертатися ще ще раз до Нардепа, до Михайла Головка. Товариство, я вважаю, що розходитися нам точно зарано. Ми зачепили за той нерв зараз у цю бандитську владу, який вона дуже щільно приховувала. Ми його розкрили, ось де він знаходиться, головний нерв, покидька Порошенка, тут на Майдані. І якщо зараз нам вдасться тут такі закріпитися, вдасться закріпитися, це серйозний подразник для цього злочинця. А чого, до речі, Порошенка, міг уникнути, виконавши ті вимоги, які вимагали зараз в першу чергу борці за волю України атовці. А вимога номер один була, це щоб до 14-го, до Покрови, Порошенка підписав амністію всім хлопцям, які сидять зараз за стінках тюрем, всім, хто воював за Україну. Тому що зараз у мене особисто і у всіх атовців Порошенка асоціюється з такою вульгарною копією Сталіна. Той за два колоски зачав по тюрмам і розстрілював. А цей злочинець за два патріоти залишає хлопців атошників, і вони сидять по тюрмам. Цей злочинець зараз, вбиває атовців і борців за волю України в Катарщині за це відповідальність. Це перша найголовніша вимога була. Він цього не виконав, проігнорував. Тимур Тимгоєв є перша жертва, фактично така публічна. І ви зараз бачите, реакція нуль. Так, у центру з'являється патріотів, 400 чоловік, які прийшли і генеральну прокуратуру. Так, що вони там почали говорити, але на тому все.
Товариство, нас сьогодні буде тут тисячі і сотні тисяч. Нас по тисячі завели, що зібрати максимум, що зараз тут є. Безпосередньо стоїть більше 100 чоловік. Тому, товариство, якщо ваша воля залишатися, я разом з вами особисто. Не залишаюся. Тому, які ще залишаються, прошу до мікрофону, бо я вже втратив Бога. Хто будуть бої тоді? Слава Україні! Микрофон! Говори в микрофон! Здоровье, что он какой-то шипящий, но не знаю. Так вот требование, создаем новый орган, который будет контролировать полностью Верховную Раду и Украину. Ну, мне все, вы все поняли, да, это требование Майдана. Я говорил это в Фейсбуке, писал. Это будет одно из требований Майдана. Я его сказал, озвучил президент, не боялся. Кто желает дальше? У кого ми повинні спрашивати? Мікрофон не работает. Доброго вечора, друзі. Хочу повідомити вам, що ми потім Доброго вечора, друзі. Хочу повідомити вам, що ми збиралися їхати додому, але так як тут почали розвиватися події, ми залишилися і будемо чекати, як будуть розвиватися події, будемо спостерігати за цим всім, будемо вас повідомляти і будемо приймати рішення по ходу. Дякую, дуже багато людей дивиться, багато перепостів. Дійсно, що робити далі? Приймається рішення буквально в режимі онлайн. Виступив Артем Семенихін, якого було затримано. Він тепер вже є тут. Там спробували активісти поставити були намет. Підійшли два правоохоронці, не побоялися, вступили в сутичку із мітингувальниками. Виникли, бійка невеличка. Зразу по реакції визвали космонавтів, беркутів. Що було далі, ви дивилися. Якщо ви запитаєте мене, що ми будемо далі робити, я не готовий вам відповісти, тому що не знаю. Що буде далі, як події розвиватися. Саме гірше, що нічого не підготовлено. Все спонтанно, але можливо підтягнуться люди. Тому ми поки що тут. Людей залишити не можемо. Якщо щось, я знову включуся в ефір. Спостерігайте, друзі. Або навіть знаєте, що я буду ходити, буду вам показувати, що відбувається, і періодично коментувати. Сьогодні поки що не потрібно нашого фізичного втручання, якщо до того дійде, буду банально стрімером. Поширюйте інформацію, це важливо, все рівно тут дуже багато щирих людей, можливо це і провокація, можливо ні, але люди щиро хочуть щось змінити в цій країні. Тому ми з вами бачили на сцені, поряд з нами стояло дуже багато студентів, молоді. Дуже добре, що беркути поки що дали команду люди, які за це відповідають, їм відійти. А що буде далі? Буду повідомляти. Так.
Я, если честно, просто думаю, что если даже сейчас будет ситуация, Сашко, дивиться майже 2000 чоловік. Хочеш сказати? Так, да, я хочу сказати. Браття та сестри. Представся. Мене звати Сергій Олександр. Я з Херсонщини і прошу своїх браття та сестри допомогти нам. Бо сьогодні викрадали людей не бандити, не якісь злочинці, а в формі наших захисників поліцейські. Буде дуже багато відео там, де показують, як викрадають людей. Викрадають людей – це поліція. І херсонці, наших 7 братів херсонських, досі ми не можемо знайти. Це Артур Фоменко, це Сергій Ященко, це і 5 ще хлопців, не можу зараз всіх перечислити, але ми досі зв'язка з ним нема. І нам кажуть, що їх ніхто не затримував, але є відео, там де побиття одного з них, де він повністю в крові, а поліція не каже, де він знаходиться. Ми чекаємо, зараз Артем пообіцяв, що щось хтось підключиться і будемо їх дозволяти. Саша, ти не знаєш, а заява була на проведення акції, наприклад, вона сьогодні є легітимна? Згідно... Так, Артем Семенихін спочатку ще сказав, в електронній формі показав, що вони звернулися за декілька днів до цього. І в нас ще є безстрокова акція, яку ще започаткували 4 місяці тому. Це ті перші люди, які поїхали. Ми скидувались на таксі, щоб вони з'їздили цей документ, цей папір привезли, щоб ми могли показати поліціянтам. Але коли вони тільки вийшли ті хлопці, двоїх зразу вже в коробочку взяли і в машину вивезли. Тому я досі не знаю, що з хлопцями. Кажу, що один з них з'явився весь побитий, його швидку відвели в швидку і швидка його відвезла кудись. Але більше поки що нічого не знаю. Добре, Сашо. Дякую. Друзі, це був Саша. Я згадував його фамілію в одному з своїх етерів. Він сказав тоді нам, тячівцям, хлопці, я цитував його, ми вже більше року намагаємось всіх підтримати і щось змінити. Приїжджайте сюди, ми будемо пробувати зацепитися, поставити намет і потім будемо думати, що робити далі. Я це говорив. Ми тому сюди приїхали. Я кажу ще раз, ми не їхали на заклик Артема, бо він не чув нас, щоб організувати це краще. А ми приїхали сюди, бо кликали прості люди. Ну, ми тут. Я не можу тепер брати на себе якби такої відповідальності, що всі кричати, всі сюди на Майдан, що тут буде відбуватися. Я бачу, що Беркута налаштовані дуже негативно, викрадали хлопців, ми були тут на місці, казали, хто виходив за периметр стели, їх було заарештовано, затримано. Не знаю, якщо будуть сутички, будемо з ними битися, виходу у нас іншого нема, можливо, ми наївні, можливо, поведемося на чиїсь провокації і виконаємо чийсь план, але таке, комусь тут бути треба. Добре, друзі, я поки що відключуся, якщо щось буде відбуватися таке цікаве, то я включуся знову. Дякую за поширення, дякую, що дивитеся, дякую, що підтримуєте. Слава Україні!